Слава Україні, пані та панове! Героям слава! Даруйте, що кілька днів у нас була пауза, але був дуже завантажений науковий тиждень. Хоча, подумки, я завжди була з цією політичною інформацією, яка не давала мені спокою. І, власне, сьогодні з вами я поділюся двома напрямами нашого українського буття, що, на мою думку, є надважливим. А, звісно, перед початком нашої розмови і нашими подальшими розмислами вічна пам'ять всім тим, які віддали своє життя за нашу батьківщину. І передусім нагадую своїх побратимів, побратимів-свободівців. На жаль, цього тижня ми також маємо дуже сумний ужинок, що неабияк стимулює нас убивати ворога і знищувати його до самого кореня. Отже, цього тижня загинув Олександр Коновалов, псевдосерпень, воював у батальйоні «Свобода», захищав Луганщину, а саме Рубіжне, а також Віктор Єрмоленко, боєць батальйону «Свобода», загинув, захищаючи також Луганщину, підбив танк із РПГ, хотів підбити БТР, але так і загинув зі зброєю в руках. На превеликий жаль, загинув також і Андрій Семенов, свободівець із Кропивниччини, який захищав нашу батьківщину у лавах Збройних сил України, зокрема у 57-й бригаді ОМПБ імені Костя Гордієнка. Вічна пам'ять нашим героям, вічна слава їм і вічна помста ворогам і неабиякий стимул знищувати віртуозно і з насолодою кожного кацапа. Основна подія, яка відбувалася днями, це вихід наших воїнів із заводу «Азовсталь». Страшний збіг, що цей завод «Азовсталь», як і інший, з дикою назвою Ілліча, це ж треба мати мозок такий, щоб називати завод імені Ілліча саме у такий спосіб, здійснивши декомунізацію з одного Ілліча, стати називатися іншим Іллічем. Я про те, що тих два гіганти у Маріуполі завжди символізували те, як в українців вкрали їхню промислову власність. І як власниками тих двох заводів у нашому славному місті Маріуполі став типовий бандит, про якого зараз мало хто говорить. Ахметов, цікаво, чому ж він не захищав заводу «Азовсталь» чи іншого заводу з дикою назвою Ілліча, який придурки кажуть, що це не той Ілліч, про якого вони передусім в першу чергу знають. Уся країна, і я сподіваюся, притомна частина світу, а притомної частини світу, так мені здається, більше є, в центрі уваги тримала наших воїнів, які тримали оборону Маріуполя, зосередившись передусім на підприємстві, що називається «Азовсталь». Як нам уже відомо, саме ця оборона, яка складалася не тільки з бійців Азову, бо абсолютно нелогічно звужувати українських воїнів, які боронили Маріуполь, саме до цього формування, а зокрема також і наших прикордонників, і наших поліціянтів, а також наших добровольців, а також територіальну оборону, а також 12-ту бригаду Національної гвардії, а також 36-ту бригаду морпіхів і аж тоді загін спецпризначення «Азов». Всі ці люди, наші безсумнівні герої, відтягували на себе понад 200 тисяч орків, яких вони стримали навіть у наступі на Київ, у наступі на Запоріжжя і унеможливили з боку ворога оточення наших сил, що мали дуже дивну назву ООС, що тримали території поблизу окупованих Донеччини і Луганщини. І ми усілякими способами, кожен з українців, кожен з притомних українців намагався докричатися і до нашої влади, і до світу з негайною вимогою. Найкраще, звісно, було би військовим чином знищити москалів, що розтерзали Маріуполь. Але, як пояснюють нам найосновніші зверхники владні, це стосується і Збройних сил, і інших, очевидно, структур, що деблокувати
воєнним способом Маріуполь неможливо. Я не вдаватимуся тут у деталі і не висловлюватиму з цього приводу своєї думки, тому що я не є жодним фахівцем із воєнної чи військової справи. Хоч я розумію і інше. Якщо би наша держава щонайменше після 2014 року за основний свій пріоритет мала розбудову оборонної галузі і повну і абсолютну мілітаризацію українського суспільства, і якщо в цю пору будували би збройні підприємства, а хоча б відновили тих кілька патронних заводів, які вибухнули завдяки Порошенкові, то, можливо, ми не перетворилися би у прохачів цілого світу зброї, і не було би нам сьогодні так кепсько, і не треба було би вигадувати найпритомніших способів виведення наших воїнів із Азовсталі, крім як того, щоб розбомбити дощенто кацапів. Позаяк ситуація із загальною політикою у нашій державі була катастрофічна, і це системно катастрофічна, починаючи із вибору Кравчука президентом, якого оце невідомо чому ховали з такими унікальними почестями, то, зрештою, якщо курс було би взято на мілітаризацію, якщо би ми чітко розбудовували оцю Балто-Чорноморську вертикаль у нашій геополітиці, то, звичайно, ми і далі з вами би так не переживали за тим, що ж буде з нашими воїнами, яких вивели із Азовсталі. Тому що всі ми з вами почули страшну річ, що 16 травня, починаючи від ночі, і 17 числа 320 людей покинуло Азовсталь. 320 людей, 53 поранених бійці доставлено до Новоазовська, і я думаю, що всі ми вжахнулися від того, що доставлено їх до окупованого Новоазовська в лікарню. Скажіть, будь ласка, чи ви впевнені, що тим людям в Новоазовську, що окупований, що тим людям, героям і мученикам нададуть належну допомогу медичну? Я запитання це залишаю риторичним і відкритим. Далі це стосується 53 поранених і 211 воїнів виведено до Оленівки, підкреслюю, до окупованої Оленівки, до окупованої Донецької області і розташовано, я так зрозуміла, в якійсь дивній інфраструктурі, типу якогось ізолятора, тюрми чи ще якоїсь зарази. І з огляду на ось цей план найвищих чільників нашої держави, наших воїнів планують повернути за обміном. Я думаю, що кожен з нас вжахнувся від цього, що воїнів з Азовсталі перевели на окуповану територію, а не як цього вимагало українське суспільство, що в кращому випадку вони мали зайти на територію третьої сторони. І цією третьою стороною, як передбачали, буде Туреччина. І наскільки мені відомо, серед міжнародних чинників до ось такого способу виведення наших бійців причетна передусім Туреччина. Тільки виїхали вони не на територію Туреччини, а заїхали вони у лігво ворога. Даруйте, але мені це складно зрозуміти. Я чую мантру від нашого президента і від наших чільників, що найосновніше, аби наші воїни були живі. Хто ж у цьому сумнівається? Скажіть, будь ласка, а як убезпечити їхнє життя на окупованій території? Запитання також риторичне. Понадто, коли відразу наступного дня ми чуємо прекрасну заяву від одного виблядка, бо тут складно дібрати якесь інше слово, від одного виблядка, який втік із України в 2016 році і відразу став членом парламенту варварів і дикунів, тобто Государственної Думи, чи як в них там це називається, на прізвище
Вассерман. Я думаю, ви відразу зрозуміли, яка етнічність криється за цим прекрасним прізвищем. І ось цей виблядок на прізвище Вассерман відразу ж запропонував рішення, щоб, зокрема, азовців трактувати як воєнних злочинців і ухвалити відповідне рішення через Московську думу, аби потім у цьому дикому болоті варварів їх судити як військових злочинців. Красива перспектива засвітилася нашим бійцям і нашим хлопцям у результаті їхнього виведення 16 травня із Азовсталі. Цю думку цього потвори Вассермана, звісно, далі почав просувати спікер цієї думи на прізвище Володін, якого дозволю собі зацитувати. Нацистські злочинці не мають підлягати обміну. Ми мусимо робити все для того, щоб вони постали перед судом. Чи розглядала наша влада, яка спільно з ООН і з Червоним Хрестом, і, як мені відомо, з Туреччиною, чи розглядала такий сценарій, подальший сценарій розвитку подій? Чи у їхніх головах і далі існує убивча наївність довіри до москалів? Чи читали вони підручники з історії давньої, чим закінчуються домовленості з Москвою? А не треба ходити і по давню історію. Досить подивитися, що відбулося в Іловайську, так званий «зелений коридор», у якому впритул було розстріляно понад 250 воїнів в 2014 році. Отже, відомо на сьогодні, що слідчий комітет ерефії того дикого болота вже розпочав допити наших бійців, які заїхали, яких завезли на окуповану територію. Тобто московити починають здійснювати уже свій сценарій щодо наших бійців, демонструючи абсолютну готовність судити їх. Розумію, що судовий процес можна перетворити і на свою користь. Я маю на увазі на користь України. Позаяк, кожен наш воїн, якого будуть судити, може перетворити судове приміщення у трибуну маніфестації своїх поглядів і задемонструвати себе як захисника своєї батьківщини. Так, як свого часу це зробив Степан Бандера на судовому процесі у Варшаві і у Львові, запаливши своєю промовою усю Україну західну, яка абсолютно онаціоналістичнилася, саме через судовий процес, на якому Степан Бандера проявив свою колосальну ідеологічну силу. Тобто такий сценарій також може бути. Але, як бачимо, ми не маємо жодних гарантій, як будуть розгортатися події. Тобто наша тривога залишається. Звісно, що опоненти скажуть мені, який же ж тоді був вихід. А про вихід я вже вам говорила. Вихід був би тоді, коли б ми, ну не я, і не ті, що навколо мене, в 2014 році не приводили до влади баригу Порошенка, який разом з Путіним, Макроном, Оландом і Меркель загнали Україну у мінський формат. І, починаючи від 2014 року до 2019, вбивали усю обороноздатність України. Чи убили до кінця, цього не знаю, не можу сказати. Але ось ці постійні заклинання, що ми не можемо деблокувати Азовсталь воєнним способом, свідчать або про нашу збройну неспроможність, або про неспроможність ментальну, або про існування якихось домовленостей, про які достеменно суспільство не знає, а знає дуже вузьке коло осіб. Отже, залишається лише глибоко співчувати нашим воїнам, що належать до різних підрозділів, які вийшли з Азовсталі, їхнім дружинам, і максимально тиснути надалі на світову спільноту і на нашу владу, аби ми розуміли, що насправді відбулося чи відбуватиметься
за тим так званим обміном, який, як ми бачимо, буде дуже довготривалий. А це коштуватиме не просто нервів нам всім, цілому українському суспільству, а, не дай Боже, ще й життя окремим бійцям, особливо пораненим. Це перша тема, яку я, власне, хотіла з вами обговорити і озвучити. Тобто відчуття мої і враження мої – це враження непевності. Друга тема пов'язана із церковною сферою. Ми вже з вами про це говорили ширше. Зокрема, в окремому нашому відео йшлося про заборону Української церкви, так вони себе називають, Московського патріархату. Ще в 2006 році, коли Олег Тягнибок був депутатом Львівської обласної ради, він виступив з пропозицією, аби цю церкву з української перейменувати на російську церкву. Пам'ятаю, як тоді депутати Львівської обласної ради, які завжди мають себе за великих патріотів, назвали це провокацією, і ніхто навіть не хотів цього питання порушити на рівні банальної політичної заяви, окремо взятої обласної ради. І в результаті всередині нашої країни у час війни ми маємо структуру, яка називається Українська Православна Церква Московського Патріархату, яка має стосунок до України лише в одному єдиному значенні і призначенні – вбивати і знищувати Україну і колонізувати душі українські. Панове, це набагато страшніше, ніж окупувати окремо взяти місто, як, наприклад, Маріуполь. Тому що територію звільнити набагато простіше, ніж звільнити душу людську, ніж деокупувати людський розум і деколонізувати голову. Бо проблеми у нас в державі не з окупованими територіями, а з окупованим і поневоленим мозком. І в Маріуполі, зокрема, і у Львові передусім. Тому цими днями травневими, 12 травня чи 15 травня, відбулися два дуже знакових синоди церков православних. Одну з них мені дуже складно назвати православієм, бо це не православіє, а якесь кривославіє, чи злочинославіє, чи варварославіє, чи путінославіє. Оце путінославіє під кодовою назвою, цитую ще раз, Українська Православна Церква Московського Патріархату, провела своє синодище і на цьому синодищі заявила, що одна із причин війни в Україні – це начебто існування ПЦУ. А що ж таке ПЦУ? ПЦУ – це Православна Церква України. Кожна притомна людина поставить собі запитання, що це за дивна абревіатура? Чому Православна Церква в Греції не називається ПЦГ, а називається Грецька Православна Церква? Чому церква у Сербії не називається Православна Церква С, а називається Сербська Православна Церква? Тобто в абревіатурі кожної церкви стоїть спершу етнонім, тобто назва держави. Тому що кожна церква – це в першу чергу політична інституція. Підкреслюю ще раз – політична інституція. Церква завжди була і буде найбільшою політикою. Тобто у цій гілці, відповідно до Томосу, ПЦУ, ось цей чинник українська знівельовано. Знівельовано свідомо, щоби розмивати український стрижень. Назва абсурдна, хоч в статуті зазначено дві назви. Але, як бачите, в інформаційному просторі усюди панує назва безглузда. ПЦУ! Проти чого категорично виступав Філарет. Я не пхаюся до їхніх церковних справ. Я дивлюся на це винятково з погляду політичного. Крім того, я не належу до цієї церкви. Я сповідую інші церковні орієнтири. Отже, якщо оце, що називає себе Православна Церква України Московського Патріархату, заявила, що одна з причин війни – створення ПЦУ, то на нещодавному синоді, здається, 15 травня, церква на чолі з Епіфанієм, абсолютно притомним чоловіком, на мою думку, зробила іншу заяву з дуже правильними акцентами.
Я дуже раджу ці правильні акценти з неправильною назвою церкви ПЦУ почути українській греко-католицькій церкві. Тому що тут є чого повчитися. Отже, називаю ці акценти. Епіфаній у своїй заяві разом із, напевно, своїм єпископатом чітко зазначив, що оця так звана Українська Православна Церква Московського Патріархату, а мала би бути Російська Православна Церква, а ще ліпше, Московська Православна Церква, цитую, є фундаментом російської агресії. Браво! Фундаментом російської агресії. Далі, це база для виправдання війни. Так, ідеологічна база для виправдання війни. Більше, ніж ідеологічна. Екзистенційна база для виправдання війни і екзистенційна база для знищення українців. Далі, це ідеологія фашистського типу. Тішуся і аплодую. Ще раз наголошую, церква – це політична установа, і вона має використовувати, особливо в час війни, слова, які відповідають значенням, а не за теоретичними наліпками ховати суть. Тому ідеологія фашистського типу. Абсолютно правильно. Московський патріархат – це насправді установа, яка сповідує ідеологію фашистського типу, яка покликана, зазначено в синоді, знищувати нашу ідентичність. Браво! Але за що не браво? Уважно читаю далі цю заяву. І що читаю в цій заяві? Що низка парохій упродовж війни перейшла з-під юрисдикції тих чортів, дикунів і варварів московських до ПЦУ. Мене це, звісно, дуже тішить. Скільки є таких, що перейшли? З огляду на війну, пучка духу. Дуже мало. Конкретні цифри. Лише 776 парохій Московського патріархату перейшли до ПЦУ, до якої належить 11463 парохії. Ви уявляєте, скільки в нас в країні витеклого мозку? Як це можна в час війни, коли українців вбивають впритул, ходити до секти, яка називається ПЦУ-МП? Що це треба мати в голові, щоб бути такими матолками? Якщо це перевести у відсоток, то це якихось, я не знаю, ну порахуйте, скільки то відсотків, але то надзвичайно мало. Єдине, що ми можемо ствердити, що тенденція переходу парохії з Московського патріархату до ПЦУ триває. Але що ми чуємо від ПЦУ? Від ПЦУ ми чуємо таку річ – що ті парохії, які переходять до них від московських чортів, можуть, цитую, вільно обирати мову богослужіння. Ось вам і тавро рабства на ПЦУ. Дуже мені сумно з цього приводу. То мені доведеться нагадати очільникові церкви ПЦУ, заодно і іншим очільникам церков, що свого часу, а свого часу це щонайменше 100 років тому, Іван Огієнко, засновник нашої автокефалії, Василь Липківський, засновник нашої національної автокефалії, давним-давно розв'язали мовне питання, зазначивши, що національна церква править службу Божу національною мовою і ніякою іншою мовою. За це Василя Липківського убили у 1937 році. Розстріляли у 1937 році. То, можливо, хоча б з поваги до цього відроджувача української автокефалії теперішні очільники зважили на це і перестали терзати українську мову, запускаючи в українську церкву атомну бомбу москаля, бо атомною бомбою москаля є їхній юродивий язик. І врешті-решт перестати торгувати у церкві мовним питанням, бо ви вже ним торгували, заводячи туди церковнослов'янську мову, польську мову, латинську мову, грецьку мову. Ви вже все робили, що треба і не треба, крім найважливішого – прочитати апостола Павла, де чітко написано, що в церкві краще 5 слів сказати народові зрозумілою мовою, ніж пустим дзвоном дзвонити.
Але якби ж то ми читали джерела і в церкві, і в літературі, і в історії, і в філософії, ми ж весь час з позиченого розуму живемо. Позаяк це питання надзвичайно гостре і надзвичайно болюче, і свідчить про те, що ми не виходимо в церковній сфері на вільну дорогу, бо Верховна Рада не збирається ухвалювати закон про заборону московського патріархату як основної ідеологічної підривної зброї всередині країни, то я, як завжди, апелюю до базових історичних подій, які відбулися в ці святі травневі дні, коли природа оживає, а українця убивають, або він убивається сам ось таким способом. До чого я проваджу? Проваджу до того, що 22 травня 1919 року в Києві відбулася унікальна, грандіозна, надісторична подія, коли вперше було відправлено літургію, чи краще службу Божу, українською мовою у Микільському соборі на Подолі, у цьому Микільському соборі, який збудував хто? Мазепа. Той Мазепа, якого потім в тих церквах москалі проклинали. Проклинали з допомогою кого? З допомогою своїх українців. І хто були ті українці, які проклинали гетьмана Мазепу, який збудував нам більше церков, ніж вони збудовані, напевно, за усе 19 століття? Феофан Прокопович і Степан Яворський. Одне нещастя з центральної України, а інше нещастя з західної України. Яка прекрасна злучка двох юд з різних частин країни. Так от, 22 травня 1919 року у супроводі грандіозного хору, грандіозного чоловіка Миколи Леонтовича Липківський відслужив першу літургію українською мовою. Леонтовича також убили. Слухайте, ще раз звертаюся до церковників, притомних напрямів, зокрема ПЦУ. Як можна за таких історичних обставин сьогодні, в третьому тисячолітті, під час війни 2022 року, бодай у якийсь спосіб допускати язик у нашу церкву? Якою була реакція українців тоді, 100 років, на те, що вони почули службу Божу своєю мовою? Цитую. З щоденників Липківського. Весь нарід плакав, чуючи апостол, Євангелію, псалми рідною мовою. Всі відчували, що вперше після віків неволі, моляться не на волі невольничі діти. То невже ті невольничі діти будуть і сьогодні молитися мовою поневолення? Це запитання риторичне. Ось такою є наша сьогоднішня бесіда про воїнів зброї і про воїнів духу. І тільки тоді, коли буде повна гармонія між воїнами зброї і воїнами духу, ми реально зможемо деокупувати країну. Бо первісно деокупація починається з нашого світогляду, з нашого способу мислення, з нашої бесіди з небом, а вже потім це вкладає нам до рук зброю, яка ніколи не дозволить нам просто так піти в полон до ворога. Сподіваюся, що усі наші герої, які, захищаючи Маріуполь, насправді захищали усю країну, і Запорізьку область, і Київську, таки повернуться додому, аби далі стати до лав захисту у складі Збройних сил і остаточно винищити ворога. І, зокрема, в українській, не лише на українській території, а у душі українській, щоб в жодній українській церкві і духу московського ніколи не було. І щоб Києво-Печерська лавра і Почаївська лавра нарешті перейшли, увага, у власність її величності української держави. А вже коли
духовні особи захочуть цю власність орендувати, то ми над тим подумаємо. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!